Хотіла би зупинитися на певних питаннях, коли ми говоримо про ідентичності в Україні. Цю тему я досліджую вже дуже багато часу, і моє перше дослідження було ще почалося в 93-му році, коли я була аспіранткою соціологічного факультету, і моя дисертаційна робота мала назву «Етнічна та національна самосвідомість, тобто ідентичність в українсько-російському прикордонні». Я досліджувала ідентичності в Харківському регіоні і в Білгородської області, порівнювала, що відбувалося на той час в цих двох областях, які стали належати до різних держав. Це було ще в 93-му році, це дуже цікаві результати я отримала. І з тих пір я займаюся так чи інше, я займаюся питаннями ідентичності. Останнім часом мене цікавить не стільки сама ідентичність, тобто фіксування цих ідентичностей. І фіксування ідентичності ми можемо побачити в дуже багатьох соціологічних дослідженнях. Для мене будь-яке фіксування ідентичності – це є певна, ну така нібито світлина, нібито фотографія, яку ми намагаємося зробити за певним часом. Для мене зараз більш цікавою темою є політики ідентичності. Тобто під політики ідентичності ми можемо розглядати як певні соціальні рухи, і це дуже поширений такий погляд на політики ідентичності в суспільних науках. І ми можемо розглядати політики ідентичності як певний концепт і використовувати цей концепт, операціоналізуючи його для соціологічних досліджень. І таким чином вивчати політики ідентичності. Якщо сформулювати основне питання політики ідентичності, ми знаємо, що основне питання будь-якої політики є питання влади. Кому належить влада? Якщо ми спробуємо сформулювати основне питання політики ідентичності, то основне питання політики ідентичності – це питання, хто пропонує і контролює смисли ідентичності. Тобто, хто нам говорить, що значить бути справжнім українцем, чи справжнім європейцем, чи справжньою жінкою, чи справжнім студентом. Тобто, хто нам пропонує смисли цих ідентичностей. І мені, я абсолютно впевнена, що у контексті гібридної війни ми маємо подивитися перш за все на те, хто нам пропонує ці смисли. І хто намагається боротися за ці смисли. І в цьому контексті я би хотіла б зараз зупинитися на трьох питаннях. Це перш за все питання стосовно етнічності. Україна є поліетнічним суспільством. Дуже багато різних етнічних груп, і як ми сприймаємо ці етнічні групи, яку політику ідентичності щодо цих етнічних груп ми проводимо, від цього залежить, чи має хтось інший, зовнішній актор, певні ресурси для своїх геополітичних дій. Я тут не буду говорити якимось такими фразами, натяками, а ми маємо безпосередній приклад Росії, яка використовує свою геополітику і використовує цей ресурс щодо етнічності в Україні і щодо етнокультурної ситуації, пов'язаної перш за все з російською мовою. Тому політики ідентичності – це є дуже-дуже важливе питання в контексті гібридних війн.
Це перший момент, на який я хочу звернути увагу. Коли ми говоримо про етнокультурну ситуацію в Україні, ми маємо пам'ятати, що в Україні дуже багато прикордонних регіонів, де людям дуже важко буває визначитися зі своєю етнічністю, тобто віднести себе до певної етнічної групи. Харківський регіон, Слобожанщина, це один із прикладів такої гнучкої етнічності, тобто гнучкої етнічності, коли люди себе можуть відносити до певної двох етнокультурних груп. Те ж саме стосується і Західної України, і в нас тут є сьогодні серед нас присутній професор Тодоров. Ви можете це, я думаю, підтвердити на прикладі вашого регіону. І ми зовсім недавно закінчили дослідження, порівняльне дослідження двох регіонів, Харківського регіону і Черновицького регіону. І теж ми зафіксували оцю гнучку етнічність. Чому я про це говорю? Тому що ті проєкти національної ідентичності, які існують в сучасній Україні, в сучасному українському суспільстві, вони виключають із дискурсу, національного дискурсу, цю ситуацію гнучкої етнічності. Тобто є певні такі вимоги мати чітку ідентичність і місця для гнучкої ідентичності не існує. Тобто цей дискурс справжнього, а справжнє розуміється як віднесення себе до певної однієї етнічної групи, воно і створює підґрунтя для інших, для зовнішнього фактору, скажімо, для Російської Федерації, захищати цю етнокультурну ідентичність. Я можу зараз пролунає певна ідея, яка може ще не на часі, і де знайде підтримку. До речі, я презентувала ці ідеї у Львові на методологічному семінарі Інституту етнографії, Львівського інституту етнографії 2 роки тому, і вона викликала, ця ідея, неоднозначне сприйняття, але ні для кого не є секретом те, що ці події, які ми зараз маємо на Донбасі, одним із підґрунтям російської геополітики було саме мовне питання, саме російське питання російської мови. І ми, будуючи українську національну ідентичність, будуючи українську політичну націю, ми відкидаємо російськомовний простір України взагалі з цього проєкту. Але якщо ми поміняємо стратегічно ставлення до цієї проблеми і визнаємо, що в Україні існує українська культура російської мови на російській мові. Тобто це є українська культура російської мови. І, до речі, ті, хто досліджують фольклор, наприклад, вони говорять про те, що дуже великий пласт фольклору в Україні саме той пласт, що є на російській мові, російської мови. Якщо ми визнаємо, що це російська мова, є частиною України, частиною українського суспільства, частиною української політичної нації, тоді ми робимо таку ситуацію, що для російської геополітики немає підґрунтя для того, щоб захищати свою російську культуру. Якщо ми признаємо, що це є наша культура, українська російська культура, ми її визнаємо. Тоді у Путіна немає підґрунтя для того, щоб захищати цю культуру.
бо ми її самі можемо захищати. І я бачу, що професор Тодоров не згоден з цією думкою. Я очікувала це і очікую, що багато людей в Україні зараз не сприймуть цю думку. Ну, але я пропоную її для обговорювання. Пропоную її для обговорювання. До речі, зараз це дослідження інших моїх колег з Києво-Могилянської академії, які займаються переговорними процесами, вони констатують той факт, що російськомовне населення України виключено з переговорних процесів. Переговорні процеси, які відбуваються не на рівні держав, а всередині України. Тобто я закликаю до суспільного діалогу, який має обговорювати оцю строкату етнокультурну ситуацію в Україні, по-перше. По-друге, цей суспільний діалог має також торкатися питань минулого, бо це дуже болюче питання. І є таке поняття, як опрацювання минулого. Ми маємо опрацьовувати минуле, і ми маємо проводити публічні діалоги з цього минулого, з обговорювання цього минулого. І ще одне питання, яке я б хотіла зараз на якому зупинитися. Ми маємо не захищатися від чогось, а проводити свою політику ідентичності на випередження. Тобто не працювати, маємо якусь агресію, маємо дії Росії, і ми відповідаємо на ці дії, а ми маємо на випередження працювати, на випередження проводити суспільні діалоги для того, щоб не відповідати на агресію Росії, на її дії, а попереджувати ці дії з будь-якого боку. Боку Росії або боку Угорщини, як це сталося нещодавно, і таке інше. Це дуже-дуже кратко те, що я хотіла, на чому я хотіла акцентувати увагу. Дякую. Дякую, пані Ольга. Ну так, це питання дискутивні. Я просто не знаю, чи полишить нас Путін, якщо ми скажемо, що у нас немає жодного тут протиріччя, і всі люблять Україну. Я думаю, що... Справа не в тому, що ми говоримо, що немає протиріччя. Справа в тому, що ми визнаємо своє, і ми маємо це своє захищати, а не чекати, щоб Путін захистив це. Моя думка була саме про це. Про це, що ми маємо визнати, як своє різні культури в Україні. Тоді немає підґрунтя для інших захищати ці культури. Якщо ми самі їх захищимо, і якщо ми їх вважатимемо частиною української етнокультурної ситуації.